Є в наявності ось такі оригінальні мембрани для насоса на оприскувач, моделька Tolvery PU120. Мембранки є оригінальні. Тут вон є вибито PU120, PU3, 140, 10. Багато людей шукає іменно по цим кодам мембрани. Ще раз повторю, моделька насоса Tolvery PU120. Мембранки оригінальні, польські. Бо в нас в Україні зараз роблять замінники до такого насоса мембранки. А це є чисто оригінал. Отак вони виглядають. Також і всі запчастинки до цього насоса Tolvery PU120. Кого буде цікавити, звертайтеся за номером телефону або переходьте до нас на сайт. Всім гарного дня!